Вони зазирнули в очі смерті, а вже сьогодні потрохи встають на ноги, аби знову виконати свій громадський обов'язок – захищати батьківщину. У стінах обласної лікарні імені Мечникова своє друге життя розпочали майже 1500 вояків, які отримали важкі поранення у зоні АТО. І хоч формально на Донбасі перемир'я, нові пацієнти з нецивільними ураженнями прибувають постійно. Уже зараз Сашко розповідає про своє поранення із посмішкою та називає його банальним. Хоча 2 місяці тому не знав, чи зможе коли-небудь знову ходити. Ногу йому перебило уламком під час бою поблизу Донецька. Спочатку, зізнається, побачивши поранення, навіть здивувався. Потім – біль та лікарні. Зразу було досить серйозно, тому що просто банально перебило ногу, так що вона лежала збоку фактично, вона в стопа впала. Але поставили апарат, скріпили кістку і тоді вже тут провели діагностику, сказали, що робити. Потім другу робочу лікарню на пластику, де позашивали всі відкриті рани, тому що був відкритий перелом складний. А тут же, відповідно, перев'язки. Ногу врятували у лікарні Мечникова. Сашка лікарі обіцяють уже скоро випустити додому. Хлопець залюбки виконує усі потрібні фізичні вправи, аби скоріше твердо стати на ноги. Зараз уже потроху ходить на милицях, а от у візок не сідає принципово. Каже, не інвалід. Сашко вже рветься далі робити корисні справи. Розуміє, що поки на передову не пустять, однак і у тилу знайде чим зайнятися, тільки б не у лікарні. Хоча познайомився тут із багатьма товаришами по зброї і взагалі каже, атмосфера у Мечникова сімейна. Підтримку відчуває як від лікарів та товаришів, так і від волонтерів та просто небайдужих дніпропетровців. А от Кирило у лікарню потрапив нещодавно. Каже, що ненадовго. Декілька днів тому хлопця зачепило уламком. Сам він доброволець і навіть у лікарні, сидячи у візку, налаштований по-бойовому. Буду поновлювати ходові свої властивості і повертатись на передову. Ну, тому що я патріот, тому що націоналіст, тому що я чоловік. Це моє покликання – захищати свою рідну країну, для того, щоб жінки в моїй родині, щоб українки, щоб мої нащадки жили в нормальній країні. Уже майже 1500 бійців пройшли через цілющі руки лікарів-мечниківців. 99% повернулися до повноцінного життя. У цих стінах воякам, які постраждали у зоні АТО, перелили більше тони крові. Донорами стали тисячі мешканців Дніпропетровщини, які шикуються у довжелезні черги, аби допомогти. Мечниківці провели більше 2500 операцій, понад 1000 хірургічних втручань та врятували більше 1000 життів захисників України. Поранені прибувають і зараз, і лікарі готові надавати допомогу у будь-який час. Буквально кілька годин тому поступив ранений, обожжений. Він подорвався на БМП. Тяжелі ранення голови, глаза, ожоги. Ми йому оказали першу допомогу, він вже в сознанні, вже розмовляє, навіть відчуває руки тих медиків, які йому оказують допомогу. Наразі у лікарні перебувають понад 500 поранених, частина з яких у надважкому стані. Інші одужують та готуються до виписки. Алевтина Варава, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.